Так, значить, у нас, звісно, оптимізаційні задачі будуть суттєво в кінці курсу, але ну, треба пам'ятати, що там відбувається. Є дві різні задачі оптимізації. Це знання, насправді, це те, що мені потім по життю дуже багато допомагало, так, поза математикою, так би мовити. Ще дві задачі оптимізації. Значить, перше це одержати максимальний результат за прийнятних витрат ресурсів. А друга це одержати прийнятний результат за мінімальних ресурсів. Ось. І насправді, ну. Дуже часто виявляється, що там якісь там виробничі конфлікти, просто тому, що люди дивляться на задачі, які поставлені перед ними, по-різному. Одні розв'язують першу, а інші другу. І це дві різні задачі. Тобто, умовно кажучи, хтось хоче одержати ашку по усіх предметах, і для нього прийнятним є не спати взагалі. А хтось хоче чилити від життя, ну і нехай все буде на яшки зачинено, да? Зачинено, да, здано. Ось. Це різні підходи, і це взагалі різні задачі, і не факт, що вони розв'язуються однаково, так? Хоча в тому ж лінійному програмуванні там є метод переходу до дуальної задачі, він фактично от від одного до іншого перекидається. От. Ну, але там воно не так, звісно, формулюється, воно там трохи більш лінійно-алгебраїчно. От. Ну так от, ті алгоритми, які відносяться до класу наближених алгоритмів, так, якими ми завершуємо цей курс, вони про другу задачу. Тобто ми не одержуємо найточніший результат, так? Тобто ми не знаходимо гамільтонів цикл мінімальної довжини для Кубі-Вожера. От. Ми там, господи, що там у нас ще з непоповних задач? Так, щоб не decision problem були. Не пам'ятаю вже. Ну, тобто, можна там задачу вершинного покриття, скажімо так. Тобто, ми не знаходимо найменше вершинне покриття. Ми знаходимо покриття, яке ну трохи гірше за найменше. Там. Ми знаходимо цикл, який трохи довше за найменше. Ми знаємо, в яких межах він трохи довше, ну там вдвічі довше, але не більше. От. Ми дивимося, скільки це виходить. Якщо це нас задовольняє, ну чудово, тому що ми знайшли цей шлях, там, умовно кажучи, там, за n операцій, де це кількість вершин на графі. От. І це нас задовольняє. Це маленькі ресурси, які ми витратили, і прийнятний результат. В той час, як задача відноситься до класу NP повноти, ну через перше формулювання, так? Де у вас ресурси обмежені, а результат ви повинні одержати найкраще. Тут то виходить, що ні, так воно не працює. Що там, ну. Тобто, або максимальний результат за усі ресурси Всесвіту, або ні. Сусід лапу. Ось. Так, ну добре. Тут я, мабуть, вже завершу свій спіч.